Теракт, направленный на разрушение гражданской, критически важной инфраструктуры России. Очевидно также, что заказчики, организаторы, исполнители теракта – это украинские спецслужбы. Цинізм, брехня та суцільні маніпуляції. Так можна охарактеризувати черговий виступ Путіна. Цього разу після засідання Радбезу РФ. У своєму зверненні бункерний диктатор намагається звинуватити Україну в буцімто тероризмі. А тим часом у Києві. Насправді ж, своєю промовою Путін ніби спробував легітимізувати обстріл із боку РФ, чи не всієї території України, і той став по-справжньому терористичним. Сьогодні утром по предложению Міністерства оборони і по плану Генерального штабу Росії нанесен масированный удар високоточним оружием большой дальности воздушного, морского і наземного базирования по об'єктам енергетики, воєнного управління і зв'язі України. Та відколи дитячий майданчик вважається об'єктом енергетики, військового керівництва чи зв'язку? Чи ось ця вулиця в самому центрі української столиці? На ній просто вщент унаслідок влучання ракети вигоріли автівки. Та президент РФ пішов далі і пригрозив Україні. В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов, ответы со стороны России будут жесткими. У російському генштабі не здивували. Про влучання в цивільні об'єкти та десятки жертв по всій Україні безумовно не зазначили. Натомість похвалились, мовляв, усі необхідні цілі вражені. Російськими військами нанесен масированный удар високоточным оружием большой дальности по объектам систем военного управления, связи и энергетики Украины. Цель удара достигнута. І поки весь цивілізований світ просто шокований масштабами обстрілів мирного населення з боку РФ, у самій Росії заговорили пропагандисти. Зловтішаються та, як і зазначено в їхніх методичках, намагаються залякати. Мовляв, це лише початок. А ось і ответочка прилетіла. В українських пабліках продовжують з'являтися нові відео з центру Києва. Залишається сподіватися, що це не разова акція помсти, а нова система ведення бойових дій по всій глибині української держави, доти, доки вона не втратить можливість функціонувати. Водночас зазомбовані росіяни теж раділи масштабному обстрілу з боку РФ. У соцмережах писали, зокрема, таке: «Нарешті дочекалися, чудовий ранок, давно потрібно тощо». Все це ви зараз можете побачити на власні очі. Натомість росіян, які під постами своїх пропагандистів серед тисяч коментарів написали б, що ці обстріли є злочином, майже не знайшлося. Владислав Політ, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».